Кількість загиблих у терактах на Шрі-Ланці зросла до 321 людини. В країні день жалоби, почались поховання. Відповідальність за напади взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Утім, розслідування триває. До нього долучився Інтерпол. У справі затримали вже 40 людей. Напередодні оголосили надзвичайний стан. Нагадаю, в день святкування католицького Великодня в готелях і церквах країни прогриміли 9 вибухів. А сьогодні на автобусній станції на околиці столиці правоохоронці виявили 87 детонаторів.